Минулого тижня президент повернувся з Брюсселю і замість обіцяного без візу привіз в Україну новину про безвіз. Що вони погодились на вимогу Європейської комісії скасувати мораторій, наш мораторій, автором якого є я і мої колеги по фракції Радикальної партії, який ми добивалися через величезний спротив у парламенті. Президент погодився скасувати мораторій про заборону вивезення необробленого лісу-кругляку з України. Натомість Європейська комісія пропонує нам в обмін на те, що ми дозволимо вивозити наш необроблений ліс, 600 мільйонів євро кредиту. Наголошую, не допомоги, а кредиту, який ми маємо повернути з процентами. За цей кредит українська влада погодилась відновити вивезення лісу, таким чином позбавляючи українців роботи, можливості годувати свої сім'ї. Фракція Радикальної партії звертається з вимогою до уряду, до президента, до колег по парламенту в жодному випадку не скасовувати мораторій про вивезення необробленого лісу. Ми звертаємося до наших європейських партнерів. Якщо ви хочете нашого лісу, тому що свій ви не рубаєте ні в Альпах, ні в Австрії, ні в Німеччині, ні в жодній іншій країні Євросоюзу, свій ліс вони не рубають, тому що вони вивозять український ліс. Якщо ви хочете нашого лісу, привозьте сюди найсучасніше, найновіше, нове європейське технологічне обладнання. Ставте його тут, в Україні. Створюйте робочі місця для українців. Платіть податки до українських бюджетів, місцевого і державного. Давайте роботу українцям, зарплати нормальні і вивозьте ліс в обробленому вигляді. Меблі, паркет, дошка і всі інші види обробленої деревини. Вивезення необробленого лісу – це не лише позбавлення українців роботи. Це знищення української екології, знищення лісів, на відновлення яких ми будемо тратити десятки мільярдів доларів, яких у нас сьогодні немає. Це фактично завтра українські нові діти, які народяться, будуть бачити ті ліси тільки в музеї, поряд із динозаврами. Тому ми вимагаємо завтра в парламенті прийняти закон про скасування ПДВ і імпортного мита на ввезене в Україну нове технологічне обладнання. Це дасть можливість як мінімум на 30% здешевити вартість цього обладнання, більше його завести в Україну, більше створити робочих місць для українців і дати українцям більшу зарплату. Економічний рост, створення робочих місць і подолання безробіття – оце головна стратегія, яку пропонує Радикальна партія. Один із елементів цієї стратегії – це захист українських лісів через продовження діяльності мораторію на заборону вивезення лісу-кругляку. Заступник міністра юстиції України пан Петухов так само минулого тижня запропонував завозити сюди мігрантів в обмін на безвізовий режим. Вчорашні результати референдуму в Італії показують, а до цього результати референдуму про вихід з Євросоюзу Британії свідчать, що питання існування Євросоюзу актуальне сьогодні на порядку денному. Після вчорашнього референдуму в Італії надання безвізового режиму для українців відсовується взагалі на невизначену перспективу. Вибори наступного року у квітні 2017 року у Франції, вибори в Німеччині, результати референдуму в Британії і в Італії показують, що Європейський Союз переживає сьогодні найглибшу кризу з моменту його створення. І вони всі спекулюють на українському питанні. Це означає, що незважаючи на всі обіцянки Євросоюзу, українцям безвізовий режим не буде надано. А тим більше, коли ми беремо на себе зобов'язання пускати сюди мігрантів, вивозити ліс з України в обмін на ефемерний безвізовий режим. Завдання влади не мігрантів пускати ліс вивозити, а дати робочі місця і зарплати українцям. Коли в українців буде нормальна зарплата, кожен собі купить візу за 30 доларів і поїде куди завгодно. Тому нам треба не безвіз і не безліс. Нам треба зарплата, робота українцям, і щоб вони мали можливість годувати свої сім'ї. А коли вони розказують про мігрантів, щоб завозити сюди в Україну, то це політика знищення України. Європа не знає, як від тих мігрантів здихатися, а вони хочуть цих мігрантів в Україну привезти. Тому ні мігрантів, ні кредитів, ні безвізу нам не потрібно, якщо ціна питання позбавлення українців роботи і зарплати. Тому ми вважаємо, що всі угоди, які забирають в українців роботу і зарплату, мають бути розірвані і денонсовані, оскільки це антиукраїнські угоди.